своєї сім'ї, з друзями або наодинці. Цей новий рік українці зустріли по-різному, але майже всі однозначно інакше, ніж у мирні часи. Одні відірваними від дому в чужих містах, деякі під залпи вибухів на фронтових лініях, а хтось не зустрів взагалі. Замість яскравих феєрверків лунали моторошні сирени, замість гучних гулянь – тихі посиденьки. А новорічна ніч стала для українців миттю надії. Сподівань, що станеться диво і закінчиться війна. Ми вийшли на вулиці міста, аби розпитати, з яким настроєм зустрічали 2023 дніпряни, з ким відмічали та чи ставили ялинку. Відсвяткував новорічні свята я дуже гарно, у сімейному колі, вдома. Також і Різдво, Новий рік. Ялинки не було, була щось на кшталт ялинки таке. Ну, взагалі, настрій дуже гарний був. З дівчиною відвечав, з батьками відмічав. Настрій бойовий. Кожен раз так відмічаємо, кожен рік. Ну, нравится по-сімейному. Всі свої, всіх знаю, всіх люблю, обнімаю. Настрій новорічний. Зустрічав вдома, сам. А чого сам? Сім'я в Польщі. З родиною, з сім'єю. Ну, настрій, я б не сказав, що надто святковий, бо як-то воно тривожно, скажімо так. Тому, ну, а так добре все. Ну, вдома так вдвох. Настрій. А що? Раділи, наскільки могли, скажімо так. Було світло, вже радість, собственно. Що ставили новорічну ялинку? Ялинку ні, взяли декілька квіточок і поставили все. На ялинку якось не було настрою, якщо чесно. Вдома з друзями. Настрій не дуже добре, прям новорічним був, ми навіть ялинку не ставили. А чого так? Ну, не знаю, просто через війну в Україні якось не було такого настрою для того, щоб створювати собі його вдома. Ми переселенці, праздновали в такому настрої, зі слізами на очах. Накривали стол, вместе з женою віддихали, встречали Новий рік. З чудовим настроєнням. З родиною, звичайно. В настрої, що хай наступний рік перенесе нам перемогу і мир.